З волонтером Сергієм Бригидовим ми знайомі 2 роки. За цей час зробили кілька сюжетів про його допомогу українській армії. А сама ж волонтерська діяльність Сергія розпочалася наприкінці 2014-го. З початку року ми вже в Маріуполь їздили. Там багато підрозділів різних їздили. Ну, було таке, що і по 2 суток їздили, бо їздили від Маріупольщини до Луганщини. Солдати просили там навіть якісь і теплі речі, і там радіоприймачі, там ще щось таке. Ну, тобто буржуйки там, ну, геть все. Зараз Сергій – координатор волонтерського центру в Хортицькому районі, який також надає благодійну підтримку Запорізькому обласному центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Познайомились в поїздках на фронт з Ольгою Рискаль. Їздили з нею на фронт, а потім знали, що вона їздить до дітей. І саме так ми сюди і потрапили. Перша зустріч з дітьми була емоційно важкою, каже чоловік. Сюди потрапили з Лесею 7-го, мабуть, того січня 16-го року. Враження було таке досить важке. Тобто, ну, спілкуватися з дітьми, які знаходяться в притулках, це не завжди легко. Коли тебе там гуртом обіймають, а декілька хто ще дітей там кричить одразу папа, це, ну, важко. До дітей навідуються раз на місяць-півтора, каже Сергій. Часто бувають і на свята, такі як День Святого Миколая, Різдво. Кожного разу не спустими руками. Возимо речі там. Вживані речі нам віддають, ми збираємо там по волонтерських центрах міста Запоріжжя, там смаколики, якісь там іграшки. Саме дякую Ользі Васильєвій, яка не один раз передавала саме в цей притулок речі. Сьогодні у нас Оля, ну, вона партизанка, просила не називати її, але вона дала гроші на те, щоб я купив сьогодні дітям солоденьке. Навіть після того, як діти покидають притулок, вони все одно продовжують звертатись до Сергія. Декілька дітей, які сироти, і в них немає геть нічого. Тобто ні посуду, ні речей, і вони звертаються за допомогою. Тобто, ну, потрібно все. Бути корисним та зробити добру справу може кожен. Вживані речі у гарному стані, велосипеди та самокати, смаколики, іграшки, канцелярія, будь-що знадобиться у волонтерських центрах Запоріжжя, кажуть благодійники. Ольга Васильєва, Олександр Гоц, ТВ5.